Ну там вінько не буде. Напишіть їм бучило, напишіть, бачите нас. Напишіть пещенька, бучило. Я беру на захід, що не хочу. Я понял, добре. Ти не знайшла паралону. Це ще фетисула, я не знаю. Може, вона не була таку печенчика.
Да, да, да. Нет, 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 нет. Зеленая. Как он выглядит? Зеленая. Зеленая. А, нет, это. Слушай, у вас архітектури, замок, замок написано, замок охоронний. Святої веселки, щоб обтерти очі і душу
спасти ягня і отару. Берегине, я знімуся стіною нерушимою між добром і злом, і вечоровою зорею стану щитом своєму народові. Цією українською нерушимою стіною є збереження та утвердження народних традицій та обрядів, звишаї усіх земель і країв поселення роду нашого красного, що прибув на міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» з різних областей України та Волинської землі, а також від українських громад Білорусі, Росії, Польщі, Литви, Естонії, Молдови, Румунії, Іспанії, Алжиру. Цьогорічний міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» приурочено 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка, у світлі слова якого перебуваємо, і що б'є з каменю і ніколи не всихає. Міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» проходить за підтримки Міністерства культури України, Волинської обласної державної адміністрації, Волинської обласної ради та Луцької міської ради. І є організований управлінням культури обласної державної адміністрації та обласним науково-методичним центром культури. Саме через такі спільні зусилля «Берегиня» об'єднує помисли і сподівання українців світу на відродження і примноження української народної творчості. З нагоди урочистого відкриття міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня» слово має голова оргкомітету, заступник голови Волинської державної адміністрації Олександр Курилюк. Доброго дня, шановне товариство, шановні гості Волинського краю, дорогі наші гості, шановні волиняни. Особливий день сьогодні, і бачите, ось сонечко вже виглянуло, тому що по-іншому просто не може бути. Мають бути світлі і чисті емоції, має бути щире спілкування у духовному єднанні, бо зібралися тут люди, які свято бережуть традиції, бережуть любов до народної пісні. Люди небайдужі, люди із високими і чистими помислами. Сьомий уже міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» радо зустрічає гостей, учасників фестивалю. Свого часу була задумана дуже вдала концепція, і особливістю фестивалю є насамперед його автентичність, чистота і глибина нашої багатої духовної спадщини. Спадщини, яка гуртує нас, об'єднує, укріпляє, робить нас вищими над сірою буденністю. Ми дуже хочемо, щоб усіх учасників фестивалю гостей залишилися якнайкращі враження. Взагалі, волиняни дуже гостинні люди. І я думаю, цих три дні фестивалю, вони залишаться в пам'яті, залишаться в серцях. І ми будемо згадувати ці зустрічі, це щире спілкування. Тому сьомий міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня» оголошуємо відкритим. Чи не вмерла Україна? Ні слава, не воля,
запрошується перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Глобаш. Я від імені голови Волинської обласної ради щиро вітаю усіх учасників фестивалю та гостей нашого Волинського краю і нашого міста Луцька. І мені дуже приємно, що вкотре даний фестиваль проходить в нашому місті. Цей фестиваль, який об'єднує різні національності, різні культури, різні народи. Він вкотре проходить на теренах Волинського краю, на території Луцька. І дійсно мені дуже приємно бачити таку кількість людей, зацікавлених, які прибули сьогодні підтримати усіх учасників фестивалю. Тому, шановні гості міста, учасники фестивалю та лучани, я дійсно настрою. Дякую. Міський голова Микола Романюк. Доброго дня. Я радий щиро вітати вас в нашому славетному місті Луцьку, в цьому прекрасному замку. Ви бачите, навіть сонце я замовив, правда, дорого це для міської ради обійшлося, але це буде в рахунок гарного проведення вами часу в нашому місті. Щиро дякую від душі, що ви всі приїхали. І ви знаєте, дивлячись на всіх вас і перебуваючи серед вас, тут така хороша, прекрасна аура. Чому? Тому що всіх нас об'єднує одне, всіх нас об'єднує пісня, культура, всіх нас об'єднує чисто хороше, добре людське спілкування. Тому я щиро від душі бажаю вам гарних творчих успіхів і всього самого-самого найкращого. Раді вітати вас в нашому місті. Урочисте відкриття міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня» проходить в історичний для України час. Час свого повернення та інтеграції у світовий економічний простір. Власне, замок Любарта у Луцьку, будучи важливим осередком Литовсько-Руської держави, зберігає події та факти, коли Україна справді була стратегічно важливою країною для Європи. Отож, для учасників та гостей фестивалю історична картинка у виконанні артистів Волинського, академічного, обласного, українського, музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка «Великий з'їзд монархів та правителів Європи у замку Любарта». Руської держави. Ой, Луцьку, малому Римі Сходу! Ой, Луцьку, Луцьку, Луцьку! Ми взяли собі за моду людську! Зустрічать ми будемо і монархів, і придворних! Європа до нас, ми до Європи! Іменем великого литовсько-руського князя та луцького вотчинного князя Вітовта Олександра Кейстутовича відкривається Великий з'їзд монархів, правителів Європи! Зустрічаємо славного великого литовсько-руського князя та луцького вотчинного князя Вітовта Олександра Кейстутовича з дружиною Юліаною та свитою!
Дозволяю розпочати церемоніал входу до замка Люберта монархів і правителів Європи. Польськиною Софією.
княгиня Thank you.
лише руки нетлінні. Скільки наїзників серед храму німіло перед твоєю красою. Випросив свого сина дар чудесний, щоб по страстях розквітли для нас воскресні весни. А ще випроси шевченківського духу, що формує націю, духу, який завжди йшов із народу, тому й по сьогодні таке живе і державотворче кобзареве слово. Тарасу Шевченку напередодні 200-ліття від дня народження присвячується. Пісні на слова Тараса Шевченка у виконанні заслуженої капели бандуристів України «Кобзар» з Трусівського будинку культури Теребовлянського району Тернопільської області. Художній керівник та головний диригент, заслужений працівник культури України Михайло Носатий. Хормейстер, заслужений працівник культури України Ігор Козак. Зустрічайте! Thank you.
Не спею, блин!
гостиням низький уклін ми принесли вам нині. Дорогі земні, вінок любові й слави, цей хліб святий нового урожаю! Дорогі гості! Гості дорогі! Вітаємо всіх вас, хто прийшов і приїхав на 7-й міжнародний фестиваль «Берегиня на Волинь до нас!» Наші люди, наші гріші є тут. Здорові! На добро благаті! Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте ж між собою, як одна родина! Україну нашу славимо! Рідну землю величаємо! А вам всім шану складаємо! Української пісні «Лелеки» з Мурманської області «Росія». Дівчина жіна на чорно-брівка,
радуйся, берегиня роздзвонена. Від Асоціації мігрантів з Іспанії тебе вітає Вікторія Кравчий. Вишиваю.